Вас вітає Віталій Скирда та Валерія Хрустик. Сьогодні для миколаївців ми маємо такі питання. У готелі три поверхи. На першому живуть четверо людей, на другому – восьмеро, а на третьому – 12 людей. На якому з поверхів частіше за все використовують ліфт? Що таке дюжина? Що таке абсциса? Як правильно, 5 плюс 7 буде 11 чи 11? Якщо у квадратного столу відпиляти один кут, скільки кутів стане? Що таке штангенциркуль? Скільки буде 11 помножити на 15? У готелі три поверхи. На першому поверсі живуть 4 людини, на другому 8, на третьому 12. На якому поверсі готелю найчастіше викликають ліфт? Наверное, на третьем. Чому? Уже там уж людей. А якщо подумати? З першого этажа. Ну що, ліфт, ну як, не під'їхати. Так що, на першому чи на третьому? Доїжджають на ліфт до третього, а садяться в ліфт і їдуть на третій з першого, скоріше всього. На третій. Чому? На 12. Точно? Ну, да. Ну добре. На все. Так, давай, зберись. На третьем. Чому? Там людей больше. Нет, а хотя нет, на первом. Там же с первого поднимается и на второй, и на третий. Да. На першом. Чому? Тому що на перший спускатися і підніматися на перший. Ти яка молодець. Трьохэтаж на домі нет ліфта. Ні, це не той варіант. У готелі. У готелі, може, там і є. Ну, на третій, мабуть. Чому? Ну, і ж там більше всього. На перший. На перший. А що на перший? Ну, бо частіше з третього поверху спускаються. А другий взагалі вдома сидить. Ну, можна і пішком пройтися. Так, до другого можна і пішком пройтися. І нормально. Так що, перший чи третій? Ну, пусть перший буде. Скільки це дюжина? 12. Скільки? 12. Точно? Наверно. А ви як гадаєте? Не знаю. Много. Много? Це просто багато так? Чи це ти не знаєш, просто багато? Без поняття. Ага, ну добре. Количество. Ну, а скільки це? Скільки це? Где-то 10, не помню. Дюжина, 100. 12. Ти як гадаєш? Ну, соглашусь її ответом. Дюжина – це багато. Це скільки багато? Ну, це багато, ну, говори там. Господи. Ну, дюжина – це багато. Скільки багато? Ну, дивлячись... Дивлячись чого? Дивлячись, скільки це для вас багато? Ну, багато-багато. Дюжина? Много, мабуть. Ну, це просто багато? Чи, ну, так. Да. Чи це конкретне число якесь? Ні, не конкретне число. 10. Ну, десяток? Ні, дюжина, ну, це може так же само, як сказати, безконечність. Ні. От тут на дюжина людей, я ж не можу сказати точне число цих людей, скільки зараз знаходиться. Добре. 13. Чотири дюжина, а так 12. Як правильно, 5 плюс 7 буде 11 чи 11? 11. 11? 11. 11. 12. 5 плюс 7 буде 11 чи 11? 5 плюс 7 буде 11. Это неправильно, тому що буде 12. 11 чи 11? Наверное, 11. А може 12? 5 плюс 7 буде 11 чи 11? 5 плюс 7 – 12. 11? 11. 11 чи 11? 11. 11? Точно? 11. Так що? 11. Согласували. Цікавий факт. Якщо взяти будь-який настінний календар, розглянути в ньому будь-який місяць і перемножити всі числа в будь-якому вертикальному стовпчику, то отримане число обов'язково буде ділитися на 12. Що таке абсциса? А можна упустити цей вопрос? Куди? Наступний. В колодець? Наступний. Я не знаю. Ну звідки це?
абсцисса. Что-то в экономике, наверное. Абсцисс? Абсцисса, так. Уже все знакомо. Ну, сейчас скажу. Абсцисс. Я поняла, система координат. Вот, так, и что там? Да, и что там? А, это ось X или Y. Да, точка на оси. Да, точка на оси. Абсцисса, знаешь? Абсцисса, которая бегает по углам и делит их напополам. Нет, не то. По-моему, абсцисса это оттуда. Тобто абсцисса – це криса, да? Да. Така, ох, вона. Да. І в математику прогризлась туди і бігає там, да? Ну, добре. Бісектриса. Бісектриса – то криса, да? Да. Я не помню. Абсцисса – то мишка. Да. Абсцисса? Ви уверены? Я думаю. Це, по-моєму, болячка така, ні? Якщо у квадратного столу відпиляти один вугол, скільки буде кутів? Один вугол відпиляти? Дивись, у квадратний стіл, якщо відпиляти один кут, скільки буде кутів? І от це відпилити? Так. Да. Уголочок відпилити. Раз, два, три. Шесть? А чого шесть? Откуда шесть? Я не упоясню. Ну, как его отпилить? Квадратный угол. Вот так уголок отпиляешь. И сколько будет? Три. В смысле три? Я не... Ну, все, диви. Ось ну, все, вот. Уголок. Ну, отпиляла. Да. И что получается? Раз, два, три, четыре, пять. Пять. Квадратный стол, один кут. Четыре. Не, ну как, один кут отпилять будет четыре? Если один кут, даже пять. А може даже 6? Не, 5. Давай, ты геометрию знаешь. Ну, скільки? Неправильно. Скільки? 5 неправильно. Не знаю. Так що? Не, сложно. 5. 3. 5. Є квадратний стіл, в нього відпиляли кут. Скільки кутів? Ну, залишається 3. Цікавий факт. Згідно Піфагору, число 5 – це досконале число людського мікрокосму. Також число 5 має духовне значення і символізм в інших культурах. Що таке штангенциркуль, знаєте? Так. Да. Що це таке? Прибор для измерения какой-то деталі. Или иного средства. А как он выглядит, знаешь? Да. Линейка с этим. Короче, блин, как гусь. Он выглядит как гусь. Еще маленькая линейка. Да, маленькая линеечка. Вымерять это вот. Я знаю, в криминалистике его используют. Да. Он измеряет длину чего-то. А как он выглядит? Перетинка между двумя штучками есть. Его раздвигают и вот так вот так вот. Еще землю не вот так вот. Такий здоровый? Да, есть такой большой. Штангенциркуль. Штанга сверху. Давай, Маня. Да? Слушайте, я не воркаутер, давайте вы отвечать будете. Нет. Нет. Взагалі, не знаете, как она выглядит? Ну, штанга знаем. Штанга и сверху циркуль, да, такий висить? Скільки буде 11 помножити на 15? Швидко. 150, 175. Ну, ще. 15 на 10 – це 150. 150. І ще на 1 – це 15. 165. Нас помножити на 15. По-моєму, 165. Давай, Марин, давай. А ну, чья? Я думаю, я тупая. Я тоже что-то туплю, братан. 11 на 15. Я сразу признаюсь. Это ключ. Ключ? Да. Ключ чего? Размер 11 на 15. Вот ты красавчик, давай пятюню. Молодец. 55. Сколько? 55. 11 на 15. А, на 15, боже, я на 5 умножаю. Таня, давай, я вам не так. Швидко, швидко. Да, да. Температура считается. Тіла? Да. 11 на 15, швидко. 165. 65. 11 на 15. А, 11 на 15? Швидко, швидко. 105.
Швидко. Боже. Ще швидше. 1115. Ну що ж, а зараз топ-5. Дивимось. П'яте місце. Дівчина дуже довго рахувала кути стола. То 6, то 3, проте все ж таки знайшла правильну відповідь. Дивимось. І ось це відпіліть? Так. Да. Уголочок відпіліть. Раз, два, три. Шесть? А чого шесть? Откуда шесть? Не упаяти. Ну, как его отпилить? Квадратный угол. Вот так уголок отпиляешь. И сколько будет? Три. В смысле три? Не... Ну, сюда вы. Ось ну, все, уголок. Вот. Ну, отпиляла. Да. И что получается? Раз, два, три, четыре, пять. Пять. Четверте місце. Такої відповіді навіть ми не очікували. Хлопець вдало викрутився. Дивимось. 11 на 15. Скільки буде? А чия? Я думаю, я тупая. Я теж щось туплю, братан. 11 на 15. Я одразу признаюсь. Это ключ. Ключ? Да. Ключ чего? Размер 11 на 15. От ти красавчик, давай пітюню, молодець. Третє місце. Цей хлопець прекрасно все зрозумів. Я гадаю, він знав правильну відповідь, проте не зміг пояснити. Дивимось. У готелі три поверхи. На першому поверсі живуть 4 людини, на другому 8, на третьому 12. На якому поверсі готелю найчастіше викликають ліфт? Наверное, на третьому. Чому? Уже там уж людей. А якщо подумати? З першого этажа. Друге місце. Виявляється, щоб вдало помножити та правильну відповідь знайти, треба враховувати температуру тіла. Дивимось. 11 на 15. А, на 15, боже, я на 5 умножаю. Таня, давай, я гуманітарна. Швидко, швидко. Так, температура вважається. Перше місце. А чи знали ви, як насправді виглядає штангенциркуль? Хлопці дали найточнішу відповідь. Дивимось. Лінійка з цим. Короче, блін, як гусь. Він виглядить як гусь. Ще маленька лінійка. Да, маленька лінійка. А на сьогодні це все. З вами були Віталій Скрида та Валерія Хрустик. Гарно навчайтесь. До побачення.